Фронтові реалії – сумні, болючі і жахливі. День у день окупанти знищують те, що українці будували роками. Містечко Красногорівка. Цілодобово ворог поливає житлові квартали вогнем. Нездатні прорвати оборону українського війська, рашисти воюють із мирним населенням, застосовують артилерію, а подекуди ще й авіацію. Сюди пожарка не приїде. Але українці вміють за себе постояти, це кажуть ось ці хлопці. Бійці 95-ї бригади десантно-штурмових військ. Вони на лінії фронту полюють за російськими літаками. Взагалі, нашою бригадою за весь період повномасштабного вторгнення, тільки от силами підрозділів ППО нашої 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, знищено 4 літаки противники, 4 гелікоптери і 16 безпілотних літальних апаратів. Для розуміння, вартість одного винищувача Су-34 становить понад 35 мільйонів доларів. Один гелікоптер коштує близько 20 мільйонів. А шкоду, якої вони завдають мирним українським містам, важко оцінити. Бо нищать не лише будівлі й інфраструктуру, а й убивають людей. Десантники кажуть, ворог останнім часом активізувався в тактиці завдання авіаційних ударів. Ну от коли була хороша погода, сонячно, противник активно використовував літаки, але на великих висотах, тому що йому дозволяла видимість. Там на таких висотах, як правило, з ним може, якщо може працювати тільки серйозне ППО, там комплекс С-300 і тому подібне. Загалом тактика повітряна противника – це підхід на максимально низьких висотах, чи використовуючи якісь складки місцевості, пуск ракетів з того, що називається кабрування, тобто коли він сідає так трошки на хвіст, задирає передню частину, робить пуски і уходить. Падає! Бачу. Бачу! Знімай парашут! Парашут пішов! Парашут! Знімай! Бійці демонструють техніку, яка вже довела свою ефективність проти російської авіації, хоч і з'явилася у ЗСУ зовсім недавно. Британський ПЗРК «Старстрік». Її опанувати можна, але потрібна практика. І саме цього ми хочемо найбільше, тобто практики. Хлопці, які їздять навчатися, вони роблять сотні пусків на тренажерах. Електронні, да. Так. Як бачите, воно працює як тут, але по повітряним цілям. Ось цей джойстик. Першою ракетою збили Жарлана. Противник кидав неймовірну кількість техніки, людей для того, щоб здійснити цей прорив. І фактично мав намір таким чином оточити все угруповання, яке знаходилося тут в цьому районі, і, зокрема, активно використовував тоді ось ці ж безпілотники для того, щоб наводити артилерію. І ми щойно, отримавши ці ракети, буквально дві людини у нас на той момент пройшли підготовку, і тоді ж, так кажуть, перше бойове застосування, ефективне бойове застосування, ми збили це орлани, і противник тоді зрозумів, що вже настільки легко йому у нас по головах цими орланами ходити не вдасться. Українські військові вже не раз звітували про успішне застосування ПЗРК від західних партнерів. Найчастіше під удар цих ракетних комплексів потрапляють російські гелікоптери та безпілотники. Але майстерність досягається через практику. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».